З 9 тисяч співробітників працювати залишилось 4,5. Така ситуація нині на Запорізькій атомній електростанції, яка 2 роки перебуває під контролем росіян, каже заступник голови обласної державної адміністрації Євген Мироненко. Олексій Мельничук – один із тих, хто евакуювався з окупованого міста. Каже, на ЗАЕС пропрацював 19 років. Я на 6-му блоці працюю. Перший раз пройти через прохідну, побачити окупантів, які перевіряють. Таке собі відчуття, що ось-ось і пов'яжуть. Але якось так сталося, що я спокійно проходив на станцію, займався своєю роботою, навчанням. Ось, і бачив, як вони вільно себе почувають на станції, там фактично загорали. Ну, це дійсно так. Грали в футбол. Чоловік згадує, неодноразово працівників станції викрадали окупанти. Дуже багато випадків, коли людей прямо з робочих місць забирали, когось на перетині прохідної. Тобто це було, це людей відвозили, тримали, катували. По станції бувають на техніку. На даху вони присутні були, тобто у них там снайпери були, тобто вони постійно там були присутні. Нагадаємо, Запорізьку АЕС російські військові окупували в ніч з 3 на 4 березня 2022 року. Тоді будівлю станції обстріляли з танків, розповів міський голова Дмитро Орлов. Десь до 5 ранку 4 березня вже тривали бої на підступах до атомної станції у санітарно-захисній зоні і потім безпосередньо на першій прохідній, там основні баталії були. На жаль, були і загиблі, і поранені серед військових, які охороняли Запорізьку атомну станцію. У вересні 2023 року завдяки супутниковим знімкам було підтверджено, що атомну електростанцію росіяни використовують як військову базу, розповів спеціаліст з питань ядерної енергетики Грінпіс Шон Берні. Using satellite imagery was to identify firing locations. Ми змогли проаналізувати та ідентифікувати місця дуже близько до атомної станції, звідки росіяни стріляють по цивільних мешканцях Дніпра та Запоріжжя. Завдяки супутниковим знімкам вони ідентифікували конкретні вогневі позиції. Ситуація на Запорізькій АЕС через російську окупацію стає все більш небезпечною, зазначає голова «Енергоатома» Петро Котін. Зокрема, через некомпетентність працівників «Росатому», недотримання графіків та обсягів технічного обслуговування, а також стан лінії електроживлення ЗАЕС. Нагадаємо, замість 7 нині працює лише одна. За словами Петра Котіна, наразі Запорізька АЕС перебуває в такому ж стані, як і Чорнобильська. Карина Галунова, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Данило Витовський. Суспільне новини, Запоріжжя.